Так, усім привіт. Проводжу такий експеримент. Зараз спробую заміряти концентрацію ДПР газу радону в повітрю. От, підручними способами. З людяним лічильником Гейгер-Мюллера СБТ-10А. Значить, я взяв звичайний кулер з комп'ютера. От, він на 12 вольт, от, під'єднав його до блоку живлення, постійна напруга 12 вольт виставив. І, значить, тут решітку поставив, дує в цю сторону, от, до дозиметра, і тут поставлю ось так детектор СБТ-10А з оголеною слюдою повністю. І ось так, ну, вплотну, ну, поставлю, давайте за... Ну, подивлюсь там за сантиметр. От, і заміряємо, чи постійна прокачка повітря, яка буде дути на слюду, нагнітати, чи осядуть на слюду дочірні продукти розпаду газу радону, торону, те, що в повітрі є. Зараз якраз дощлива погода, дощ іде, і якраз в повітрі радону багато. Але ось так просто він не фіксується. Ну, от бачите, покази. Ну, від 9 до 15 мікрорентген в годину, так як чистий природній фон в чистих місцях. Більше 20 ніколи не піднімається, навіть більше 15 не піднімається. От. Сигналізацію я встановив на 20 мікрорентген. Зараз перевіримо, чи вона працює. Джерело підніс, от, B8. Все, спрацювало. Сигналізація є. Як тільки буде перевищення більше 20, я про це дізнаюся. От, попробуємо прокачувати таким способом. І потім інші способи також спробую. Потім так само сюди ватний диск поставлю. Попробуємо через нього прокачувати. Так. Ну от, все добре. Так, увімкнув, от, потік дуже навіть потужний, от, з такої відстані я рукою відчуваю, ну, десь на 1 метр приблизно відчувається, дує, от, 40 сантиметрів, пів метра легко, добрий такий потік відчуваю на пів метра, думаю, до метра можна рукою відчути, ну, поставимо ось так. От, рівнесенько прям. Можна навіть ближче. От, нормально. Відстань у нас 3 сантиметри. Господи. Ну і хай постою так за фут. Подивимося, як він. 9-10 мікрорентген поки що. Ну, проводить такий експеримент.